Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Відколи живе людство, відтоді воно завжди хоче знайти собі певну розраду і спостерігає за всім, що відбувається. І Бог нам посилає теж багато таких різних, не завжди зрозумілих для нас подій, і вони є великими святами. Христос воскрес! Так ми вже з вами віталися трохи більше місяця тому, бо християни латинського обряду його відсвяткували ще 31 березня. Пасху євреї відсвяткували теж 26 березня. А прихильники рідновіри, язичники, Великдень відзначили ще раніше, 21 березня. До речі, наші предки відзначали декілька великоднів. Навський Великдень святкували за 3 дні до Великодня Дажбожого, а Рахманський Великдень святкували на 25-й день по Великодню. Предки вважали, що душі померлих перший раз виходять на поверхню після зими за 3 дні до Великодня. А на 25-й день шкаралупка освяченого яйця, кинута на воду, допливає до наших колишніх пращурів, рахманів, брахманів, мудреців, які пішли за синє море і живуть там і досі. Звичай кидати на воду шкаралупку і цим відзначати Рахманський Великдень досі зберігся в Карпатах. Сьогодні в Україні далеко не всі зуміють пояснити, чому головне свято весни має 3 назви – Великдень, Пасха і Воскресіння. І воно так ніби об'єдналося зараз в одне єдине. Більшість людей над цим навіть і не задумується. Та й не дивно, яка різниця – в той же час ці свята абсолютно різні, як за часом виникнення, так і за своєю суттю і обрядовістю. Великдень – свято, час виникнення якого губиться в сивій давнині, дослідники відзначають йому на наших землях більше 7 тисяч літ. Уже в той час визначилася така космологічна сутність свята. Склалась його унікальна і багатюща обрядовість, включаючи святкування вербиці, розпис писанок, випікання короваю великої бабки, гуляння веснянок, гаївок від слова «гай». Тощо Великдень відзначається як свято весняного сонця і природи, як свято перемоги світла над темрявою, дня над ніччю, коли стає день більший за ніч і стає великим, і від цього і назва «Великий день». Великдень завжди припадає на один день в році, це стале свято, на весняне рівнодення. Пасха – це свято пов'язане з виходом юдеїв із єгипетського рабства. Назву свята дало слово «Песах» – перескок, перехід. Воно завжди відзначається на повному місяці після весняного рівнодення, на першому повному місяці. Воскресіння Христове – це свято почали відзначати порівняно недавно. Рішення щодо святкування цього свята виніс Нікейський собор у 325 році нашої ери. В Україні його почали відзначати ще пізніше, після хрещення Київської Русі в 988 році. Тож всі ці свята відрізняються за часом і місцем виникнення, світоглядною сутністю та обрядовістю. Христове Воскресіння припадає на різні дні, є рухомим святом. Це гра календарів. І тому така різниця і в цьому році. Раз у 4 роки між католиками і православними Пасха є
в один день і раз у 4 роки є найдовшою. Подібна ситуація буде в 2017 році, а в наступному році свято Христового Воскресіння припадає в один день в католиків і православних – на 20 квітня, на 5-й день після єврейської Пасхи і через місяць після весняного рівнодення. Вони прославили наш край. Володимир Гнатюк, видатний український етнограф, фольклорист, література і мовознавець, народився в селі Велеснів Монастириського району, де діє його музей. А керує ним унікальний чоловік, патріот своєї справи Остап Черепшинський, який також народився в ці дні. Ольга Рубчакова, українська актриса, дружина Гната Юри. Дитинство пройшло в Тернополі, народилася в Чернівцях. Роман Андріяшик, український письменник, уродженець Борщівського району. Іван Марчук, всесвітньо відомий художник, геній людства, народився в селі Москалівка Лановецького району. В ці дні також народилися Євгенія Возна, українська народна майстриня-вишивальниця, уродженка Тернополя. Любомир Білик, директор Чортківського медичного коледжу, уродженець Підволочиського району, ювіляр в нинішньому році. Ізидор Доскоч, художній керівник дитячої капели «Зоринка», народився в Підгайцях. Порадимось зірками. Овен, приємно, коли про вас турбуються і пам'ятають, але в цей час отримаєте значно більше уваги, ніж колись. Час, коли маєте подумати про свій бізнесово-матеріальний ріст. Подорожі матимуть бути такими прибутковими. Не пропустіть вдалу пропозицію, вона має майбутнє. В особистому житті теж розраховуйте на успіх. Телець. Цього тижня у вас з'явиться шанс у вирішенні питань кар'єри або у пошуках нової роботи. Можете звертатися з різними проханнями до керівництва, державних установ, друзів і добрих знайомих в такому вихідному варіанті. Особливо вдалою буде для цього п'ятниця, а вихідні використайте для відпочинку. Близнята. Доведеться вирішувати не досить легкі проблеми життя, інколи навіть з'ясувати стосунки. Проблема може полягати в тому, що вас ніяк не будуть розуміти близькі. Нелегко буде тим, хто перебуває в дорозі. Не розпочинайте затяжних робіт, ремонтів. Важко буде їх закінчити. Рак. Організувати бізнес протягом цього періоду буде нескладно. Складніше отримати від нього прибуток. Люди розслаблені великою кількістю вихідних, тож розігнатися буде важко. Зате маєте шанс впоратися з додатковою кількістю робіт. Лев. Як підуть справи, залежить від вас. Перегляньте всі речі і всі місця, і ви знайдете втрачену річ. Взагалі, наведіть порядок у всіх кутках. На воді і транспорті будьте обережними і пильними. Вихідні подарують декілька приємних несподіванок. Діва. Будете почуватися на Олімпі, хтось відзначить ваші заслуги або дуже серйозно оцінить ваш талант чи вклад, зроблений за останній час. Можете оформляти цінні папери, вирішувати серйозні справи, хтось повернеться до колишнього кохання. Терези. Через минулі помилки можете мати неприємності. Непоміркованість і потяг до чогось незвичного, навіть забороненого, будуть притаманні вам у цей час. Остерігайтесь самообману і хибних суджень. Беріть участь у доброчинних акціях, від цього отримайте розраду і визнання вже згодом. Скорпіон. Бажано діяти активно і впевнено, не бійтеся ризикувати, вкладайте і беріть у борг. Зможете у недалекому майбутньому відчути правильність своїх дій. А також задійте нових друзів, беріться за цікаві справи, зустрічайтеся з діловими людьми, укладайте угоди. На вихідні бажано по-справжньому повеселитися.
стрілець. Великих успіхів не чекайте, але ваше серце буде зайняте цілком новими ідеями і навіть палким коханням. Сподівайтеся на підтримку і матеріальну допомогу. Фортуна буде до вас прихильна повсякденно. Головне – уникати пригод з незрозумілими для вас людьми. Козоріг. Розраховуйте на успіх у грошових справах. Чекайте прибутків від тих джерел, на які давно махнули рукою. Декому віддадуть старі борги. З'являться шанси за чийсь рахунок збагатитись. Особливо це буде пов'язано з поїздкою. У декого можуть виникнути хвилювання через близьких людей, їх хворобу або поведінку. Поталанить тим, хто буде вирішувати справи неофіційним шляхом. Водолій. Хоч би як не склалися справи, не варто втрачати оптимізму і опускати руки. Миттєвого успіху і щастя не очікуйте, але в глибині душі ви відчуватимете свою перемогу. Навіть невдалі ситуації дечому навчать і допоможуть вибратись із заплутаних лабіринтів. Корисними стануть поїздки наприкінці тижня. Риби. Пощастить з партнерами, нарешті вирішиться проблема з роботою чи місцем перебування, яка була загальмована кимось із чиновників. Стежте за своїм іміджем. Придивляйтеся до тих, хто колись вів проти вас підривну таку діяльність. Старайтесь долати лінощі, а у вихідні відпочивайте. І на сам кінець. Живуть століття нації і раси. Чому ж конфлікти виникають часто? Не люблять вчитися народні маси. Від темноти людської всі нещастя. Без віри особистість, мов, без крила. Той щиро вірує, хто кожен день не забуває, що є вища сила, яка його в цім світі і веде. Я зичу вам веселих, щасливих і незабутніх великодних свят. Тримаймося. Христос воскрес!